Я не люблю людей, які скиглять, і народів, які скиглять, теж ніхто не любить. Ми спішили розказати собі і світові, як багато ми страждали. Так Голодомор, так Друга світова, так репресії, так поразки. Треба показати не лише те, що ми жертви. Жертви не допомагають менше. Мусимо говорити про наші досягнення. Вітаємо на планеті людей від The Ukrainians Media. Мене звуть Володимир Біглов і наша гостя сьогодні – українська літературознавиця Віра Агієва. Добрий день. Добрий день. А перш ніж ми розпочнемо розмову, я традиційно прошу вас просто зараз підписатися на цей канал. Таким чином ви зробите український контент у Ютубі видимішим і більше людей зможуть послухати цю та інші наші розмови на планеті людей. Дуже дякую. Пані Віро, перше питання. Розкажіть, будь ласка, про момент у вашому житті, коли українська література врятувала вас від відчаю або від зневіри. Що це був за текст? Я була дитиною, яка завжди десь в куточку, десь ховалася в куточку і щось читала. Приходив тато з роботи, і тато завжди мене питав: «Доню, а що це за книгоспілку читаєш?» Я тоді це сприймала лише як жарт. А зараз я розумію, що видавництво «Книгоспілка» – це було в 20-ті роки найпотужніше українське видавництво. І всі книжки мого тата, він 1922 року народження, от всі книжки мого тата були з грифом «Книгоспілки». І для нього книжка і книгоспілка – це були майже синоніми. Це був жарт, але це був жарт, в якому була от історія нашої культури. Ну от так з тих пір я якось так мене так книгоспілка і захопила. Тобто книга для вас може бути такими ліками? Звичайно, книжки рятують багато від чого. Книжки рятують від дурних думок. Знаєте, я не читачка детективів, але в мене було кілька періодів в житті, от таких недовгих, от коли от відчай, от дуже тяжко. І коли треба, я пам'ятаю, я потім з подивом думала, ну чому? От я в якийсь момент, от в мене був такий складний період в житті, от я перечитала якось, не знаю, я кілька тижнів підряд читала Агату Крісті, потім мене попустило, я повернулася до роботи. Так що книжка – це відпочинок, книжка – це в житті нам дано не так багато насолод. Читання – це одне з найбільших насолод, яка є. Я розумію, що це для сучасних 20-літніх звучить трошки архаїчно, але так є. Ми ще поговоримо сьогодні про читання і як різновид насолоди, але почати нашу розмову я би хотів з такої ширшої теми. Я нещодавно зачепився за два речення, які виголосив український журналіст Віталій Портников. Він сказав, що інші суспільства, інші країни на 4-й рік війни мали би вже перевороти, стихійні повстання, заворушення. Ми ще добре тримаємося, каже Портников. З іншого боку, в одному зі своїх нещодавніх інтерв'ю ви також сказали, що вони не взяли Київ за 3 дні, тому що ми вже мали свою ідентичність. От в чому полягає ця наша українська ідентичність, завдяки якій ми добре тримаємося? Ми справді дуже добре тримаємося. Могли би бути хлібні картки, могли би бути якийсь розпад структури суспільства. Ми дуже добре тримаємося, нема що говорити. 4-й рік війни, це втома, це зневіра. Я думаю, ми добре тримаємося, ми добре трималися оті перші 3 дні, коли вони брали Київ. Ми добре трималися, тому що, бачите, в пам'яті є якась прошивка, сказати би. Коли в 2014 році почалися бойові дії, от в мене якийсь момент, я дуже добре це пам'ятаю, в мене якийсь момент був така розгубленість. Чому? Війни, 21 століття, війни не має бути, в нас постмодерн. І потім я зрозуміла, що ні, ця війна мусила бути. Тому що як історик, я історик культури, але як історик я розуміла, що війна ця мусила бути.
Більше того, от я дуже добре я не знаю, чи ви мені повірите, я не вигадую це, так мовити, назад. Я добре пам'ятаю, що коли я була молодою мамою, в мене був маленький син, яким я гуляла по парку, і я от інколи думала про я ж це якраз 90-ті роки, коли ми читали за поєм те, що коли ми повертали свою пам'ять, коли ми читали оці всі повернуті тексти, коли ми вперше там читали Підмогильного і Хвильового як новинки. Я дуже добре пам'ятаю, що в мене інколи зринала оця думка, що війна з Росією неминуча, вона колись буде, ця війна. Ця незалежність нам ніби так легко далася, але насправді ж вони ж ніде не ділися. От в мене була така якийсь материнський страх за сина, який росте. Моєму синові випало на фронті на цьому воювати. Тому, значить, чому ми добре тримаємося? Тому що, як виявилося, русифікація все-таки не заторкнула, вона була дуже глибокою, але вона не заторкнула якихось дуже глибинних речей. Плюс все-таки 30 років незалежності. Так чи так, 24 лютого виявилося, що є достатньо людей, які готові брати в руки, які йдуть в чергу за зброєю, які готові захищатися. А потім ми дуже добре зрозуміли після Бучі, що якщо вони сюди прийдуть, то буде суцільна Буча. Тобто зараз вже не йдеться, зараз від війни тікають лише зі страху. Але мати якийсь розрахунок, що з ними можна співіснувати, вже просто досить трошки подумати, щоб зрозуміти, що співіснувати з ними не вийде. Так, або я візьму в руки зброю, або я щось робитиму, або мою дружину, мою доньку, мою маму зґвалтують, вб'ють. І йдеться про виживання. І тому, і чому ще ми добре тримаємося? Знаєте, як би там не було знов-таки, а історики це добре знають, ця війна почалася не в 14-му році, крізь все 20-те століття. І от я вже почала про родинну пам'ять. Родинна пам'ять спрацювала в нас теж. В кожній родині є спогади. Мені про розкуркуленого мого дідуся розповіли, коли я стала студенткою. Мені про це не розповідали. Про Голодомор, який, коли мій тато був там, ледве вижили вони після розкуркулення в 33-му, мені про це розповіли, коли я вже вчилася в університеті. Так, батьки боялися за мою безпеку. Але ж у них ця пам'ять жила, і коли я стала достатньо зрілою, мені цю пам'ять передали. Ця пам'ять була, і тому, коли нам говорять про, коли нам розповідають, що чим більше Путін розповідає про те, що тут була Росія, тим більше ми розуміємо, що тут була Україна. Якось так. Ви пам'ятаєте свою реакцію на оцю інформацію про розкуркулення вашого дідуся, втрати вашої родини? Як ви, молода студентка, яка живе в світлому Радянському Союзі, раптом чує таке? Бачите, ви задали перше питання, з яким почали нашу розмову про те, чому філологія, чому література. Так ось, коли вчиш українську літературу і українську історію, то просто ж все зрозуміло, все на поверхні. Дисиденти-шістдесятники, я не рахувала в відсотках, але дисиденти-шістдесятники, які пішли в табори, і це ж там переважна більшість філологів якраз були. Стус, Світличний, Бадзьо, Сверстюк, це ж все філологічна еліта пішла. Тому що, коли читаєш українську літературу, на питання, чому ми так добре тримаємося. Тому що до чести нашої національної еліти, до чести Київської старої громади, до чести Кирило-Мефодіївців, до чести наших письменників, ми ж не безрідні, ми знаємо, що було. І от я зараз вже мене якось попустила, перші тижні війни, чи перші місяці війни, я коли йшла по бульвару Шевченка, і музей Шевченка обкладений цими мішками, потім ці пам'ятники, які стоять
в обладунках цих, ну, Шевченко стоїть в обладунку, скажімо. Я думала про те, що от якби вони сюди зайшли, вже після всього, що відбулося там, скажімо, в перші тижні, ну, все це було б просто перетворено в купу каміння. Тобто вони прийшли, щоб знищити нас, знищити нашу культуру, нашу ідентичність, нашу пам'ять, нашу родинну пам'ять. І у нас немає іншого виходу. Або ми відіб'ємося, або нас зрівняють з землею. І от для мене для мене музей Шевченка, я просто так от, ну, так якось, я часто ходила от бульваром Шевченка, і в мене дуже добре пам'ятаю, в мене була оця асоціація, оце розуміння, що от оцей пригарний будинок, з яким так багато всього, ну, в мене особисто пов'язано, в кожного, хто в Києві пов'язане, що оцей будинок би лежав би купою каміння, що Косачівський дім на Саксаганського лежав би купою каміння. Ну так, тому що вони всі їхні вороги. Ми, коли готувалися до нашої з вами розмови, продюсерка «Планети людей» Яна Супоровська згадала, що колись запитала у вас про те, чому нам вдається і вдавалося. І вона навела вам інший приклад. Ну, от є Україна і є умовна Білорусь. Обидві були випалені в часі Другої світової війни. В обидвох країнах постійно зрізалися паростки усього нового, хорошого, прекрасного, але при цьому всьому в нас помінялися президенти, відбулося кілька революцій і так далі і тому подібне, а в Білорусі ні. В чому наш секрет? Перше, в нас була, ну якось історики так елегантно це формулюють, в нас була протонаціональна держава Гетьманщина, в Білорусі її не було. Далі, в 20 столітті українська література мала набагато більші звершення, ніж білоруська. Далі, колись мені Василь Лісовий, філософ, дисидент, дуже світла людина, колись от якраз десь там 2000 чи кінець 90-х, коли от Білорусь там вже зовсім лягла під Росією, і в нас якісь ці вибори з Кучми, якась така була депресія. Ми працювали з ним разом, я прийшла і сказала: пане Василю, так що і в нас усе так буде, як в них? Ні, Віра, в нас так не буде. Чому? А тому що в таборах був один єдиний, у них не було цього дисидентського руху в Білорусі. В таборах був один єдиний білорус, і то серед нас. І то в нього була якась тяжка форма там, чи шизофренії, чи якоїсь психічної хвороби. Його не мали якось, не знали, куди його подіти, от запхали в табір. Тобто в них не було дисидентського руху, в нас він був. Ну і нарешті, ніколи не було аж так погано, щоб в Києві не було українських шкіл. Щербиччина, русифікація, але українські школи, навіть мій син ходив в українську школу в Києві. Тобто в Києві до кінця Союзу були українські школи. В Мінську десь от в мої студентські роки, десь 80-ті, може, роки, в Мінську лишалася одна єдина школа з білоруською мовою навчання. І я пригадую, як була ця інформація про те, що прийшли афганці, зрозуміло, хто їх афганців послав, ну і розбили це кубло, значить, націоналістів і шовіністів. Ну і нарешті знов-таки, коли навіть не після 24 серпня 91-го року, трохи раніше, от кінець 80-х років, ми отримали велику спадщину, якої білоруси не отримали. Ми отримали велику спадщину, тому що валізами в літаках, але ще більше великими кораблями, океанськими лайнерами, наша еміграція, наша планета ДП, вони нам, сюди поїхали книжки, сюди поїхали видання. Нам не треба було видзьобувати, перепрошую, десь там хвильового ніким ніколи не читаним. У нас це все було. Тому от я люблю таку історію. Якщо серйозно це сформулювати, так дуже дружно, у нас культурний спротив, от тут лежить моя книжка «За лаштунками імперії», я про це весь час наголошую. Культурний спротив в Україні ніколи не припинявся. І зараз дуже важливо ось що. Зараз є дуже важлива складова цієї гібридної війни. Культурний спротив ніколи не припинявся.
Але це було достатньо вузьке коло. От була ця еліта, яка цим переймалася. Насправді, ну як би могло бути? От ви кажете про Білорусь, і давайте порівняємо. Як би мало бути? Здавалося би, умовний там кінець 18 століття. Полтавська битва програна, Мазепа програв, дуже швидко зачищають всі рештки Гетьманщини, і ось якийсь там 1790, скажімо, рік, ну все, от нічого немає. Січ зруйнована, і коли зруйнували Січ, це втрата цієї військової еліти, втрата нашого лицарства. Отже, здавалося б, все, скрізь російські залоги, все втрачено. Але ж після цього десь після цього, ну, скажімо, два факти. Після цього десь з'являються ці молоді інтелектуали, які організовуються в Кирило-Мефодіївське товариство і починають щось робити. Ну, а далі, крок за кроком, ми про це не знали, ми цього не вчили, але 1800, ну, почнемо ще раніше. Добре, от все замирено, все русифіковано, книжки спалені, українське книгодрукування забороняли, там треба порахувати, але мало не кожні там 10 років якийсь там черговим параграфом забороняли від Петра І починаючи і до там Щербицького. Але при цьому ж, ну дивіться, я дуже люблю історію саме цей феномен Івана Котляревського. Нас обманювали, що Енеїда, я принаймні так в школі вчила, що Енеїда це таке, ну там гастрономія, ну там от така собі якісь розваги любовні, нічого. Ну це поема про втрачену батьківщину, так у Вергілія про втрачену Трою, так у нас. Отже, Котляревський, здавалось би, він народився ще в Гетьманщині, але він підданий Російської імперії, ось він замирений, ніби ж офіцер її величності, все, він приїжджає в цю Полтаву і пише таки ж тою мовою, якою розмовляє поспільство навколо нього, він пише Енеїду. І далі Кирило-Мефодіївці, а після Шевченка, нам же ще, повезло, але білорусам теж могло так само повезти. Доба романтизму, це доба регіоналізму, доба, коли в усій Європі піднімаються ці національні ідеї. У нас було кому проголосити цю ідею. Шевченко, але не лише Шевченко, врешті. Далі ми не спромоглися на такі, скажімо, поляки спромоглися в 19 столітті на двоє шляхетських повстань. У нас тиск, очевидно, був більший, так чи так, ми не спромоглися на повстання, але це культурницька робота у нас велась повсякчас. І Володимир Антонович, може в нас тому і повстання не так прагнули, Антонович вважав, що ніяка революція нічого не дасть, якщо не буде попередньої культурної роботи. І оця попередня культурна робота, вона велася весь час. Ми живемо, я люблю це повторювати, ми живемо в тій Україні, яку, спроєктувала Київська стара громада, яку Антонович з Драгомановим і Косачем спроєктували. І зробили дуже багато для того, щоб вона втілилася. А вже їхні діти цього громадівського середовища пішли, хто дожив, пішли в Центральну Раду, пішли будувати УНР. Коли цей феномен Бучі, коли там були оці голоси, як же така культурна нація, Росія, як же, це не росіяни, це там чеченці, це там чеченці, це там ще там хтось, це буряти, вони ж такі... А що нового? Отут уже для мене нічого, я просто так трошки шипіла, а що нового? 1918 року, коли Муравйов війшов у Київ, було дослівно те саме. Так що в 1937 році було дослівно те саме. Ми не можемо з ними співіснувати, ми про це знаємо, зараз про це дізнаються все більше. Єдине, що тут є ще одне, чого ми недостатньо, очевидно, зробили, може ми і не могли достатньо зробити, бо є речі, які робляться лише за наявності держави. Не треба надіятися, що зараз в нас є нас недооцінюють, це ЄС не хоче, ми такі мужні, ми такі все, а нас ЄС не хоче брати, а вони до нас дивляться зверху. Зараз менш зверхньо, ніж 3 роки тому, це очевидно, але
не треба думати, що хтось зробить роботу за нас. Ніхто за нас не напише нашу історію, ніхто за нас не розкаже, треба все робити самим. І ніхто не захистить нас. Так, ну, що нас ніхто не захистить, це ми вже знаємо. Якщо ми відіб'ємось, то відіб'ємося, аби зброю давали. Але те, що і ніхто не розкаже про нас за нас, тут же є оцей момент. Росіяни добрих кілька століть розповідали свою версію історії цієї нашої території, скажімо так. Ну. Я вас тут переб'ю і запитаюся, от в контексті ніхто за нас не напише ненаписану Тору, та? Ніхто за нас про нас не розкаже. Ви, коли говорите про ідентичність, ви дуже слушно наголошуєте, що це не тільки про мову, це також і про пам'ять. От давайте для того, щоб розказувати про себе назовні, потрібно самим знати, хто ми такі. В мене є хороший приклад, так? Там президент Ющенко і його повернення пам'яті про Голодомор в наше сьогодення. І це дуже багато, але водночас це дуже мало, як на мене. От якщо говорити про те, що нам іще належить згадати і належить шанувати, от що, на вашу думку, ми мусимо згадати про себе, щоб потім могти розповідати про себе назовні? Гарне питання. Голодомор, те, що зробив президент Ющенко, це мало для президента, але те, що він повернув цю пам'ять Голодомору, це дуже важливо, причому він це зробив, що називається, в останню мить, коли ще були живі останні свідки. Тут же жива пам'ять існує 3 покоління. Коли 3 покоління зникають, пам'ять зникає, якщо вона не інституалізована. Ми дуже мало зробили для того, щоб пам'ятати. Ми робили все, що могли, але ми тут не унікальні. Оця моя книжка, моя найновіша книжка «Протикультурної амнезії», вона якраз про це, бо ми тут не унікальні. Всі імперії, всі метрополії забороняють підпорядкованим, забороняють колонізованим самим розповідати про своє минуле. Я думаю, що в нас було багато періодів, коли історик – це була найбільш розстрільна професія. Не всім народам аж так випало. В 30-ті роки це точно була найбільш розстрільна професія, але не лише в 30-ті. Тобто, з чого почалося наше самоосмислення? Коли тут імперія ж теж не завжди може все врахувати. От коли після польського повстання 1830 року росіянам Москві здавалося, що Україна вже повністю інкорпорована, вже вона повністю розтерта, а от поляки ще мають небезпеку, ще небезпечні. І ось тоді, після придушення польського повстання, 1834 року в Києві відкривають університет. Відкривають університет, який мав бути осередком антипольськості. Тобто університет в Києві відкрили не для того, щоб там для освіти чи для культури. Його відкрили як осередок антипольського, такого ідеології антипольської. Що в результаті? В результаті професору історику Володимиру Антоновичу, наверненому українцеві, що цікаво, етнічному полякові, наверненому українцеві, Антоновичу дозволили вивчати старі архіви в надії, що там буде знайдено докази, що поляків тут ніколи не було, тут завжди була Росія. А в результаті Антонович і його друзі знаходять докази, що тут не була Росія, то була Україна. Вони вводять в обіг всі ці козацькі літописи. І так, постає українофільська ідеологія і український рух. Але коли вже про сучасність, то і оця тяглість пам'яті, вона завжди була. Я написала цю книжку, там 400 з чимось сторінок, і бідне видавництво Віхола дуже просило більше не писати, бо я ніяк зупинитись не могла. Там сюжетів, там неймовірна кількість сюжетів, які треба справді відкривати. Якби ми цього не зробили, ми були б білорусами. Ми тому не білоруси, що в нас є наша пам'ять. І от ви кажете про Голодомор. Тут є ще один акцент, з яким треба працювати. Уже принаймні по Другій світовій війні, скажімо, від 60-х років,
Наша пам'ять і в роки незалежності теж, наша пам'ять великою мірою звучала як пам'ять жертв. Це закономірно, але це погано. Отже, ми спішили розказати собі і світові, як багато ми страждали. У нас і досі є. Як багато ми страждали, так Голодомор, так Друга світова, так репресії, так поразки. Але, знаєте, я не люблю людей, які скиглять, і народів, які скиглять, теж ніхто не любить. Праця. Зараз то війна, але коли не війна, то праця. Так ось треба показати не лише те, що ми жертви. Жертвам допомагають менше. Нас зараз більше поважають. Там останнім часом, от як почали прилітати на Польщу і на Данію там, ці пташки, а їх ніхто, крім нас, збивати не вміє, то тут якось нас більше поважати стали. З усім так. Отже, ми маємо розказати свою історію своєї звитяги. У нас дуже довго в 19 столітті панувала ідеологія народництва. Знову таки, це зрозуміло чому. Україна, ще одна причина, чому ми зберегли мову. Отут уже. Я одразу до вашого попереднього питання. Я якийсь час вважала, що мова є мова є найважливішою ознакою ідентичності. Я би сказала, що я сьогодні так не вважаю. В якому сенсі? Мова важлива, але не єдина. Тут дуже акуратно формулювати. Мова є важливою, але не єдиною ознакою ідентичності. Російськомовні воюють за Україну. Питання, чому вони російськомовні зараз? Не треба звинувачувати цих людей. Тому що, коли там розкуркулені втікали в міста, скажімо, то вони мусили в тому Харкові, в мене в родині є розкішна історія про те, як мій двоюрідний дід втік, йшлося заможне господарство, це вже по маминій лінії, і розкуркулення і соловки. І він хапає свою дружину Марію і на Харківський тракт, на будівництво Харківського тракторного заводу. Угу. Золоті руки, золота голова, він там ударник комуністичної праці. І якісь там заздрісники, сусіди написали листа в Харків. Це така родинний переказ, що до вас там наш куркуль втік, так ви його зловіть. І нібито звідти нема підстав не вірити. Я від мами це знаю. Нібито з Харкова прийшов лист. Могло бути. Прийшов лист, що ваш куркуль у нас ударник комуністичної праці, як у вас ще такі куркулі є, то присилайте. Але я до чого? Але уже його діти розмовляли російською. Це зрозуміло. Цей процес поступовий. Я зовсім не толерую російську мову. Мене дуже дратує російська мова на вулицях. У нас війна. Але ми не можемо, це не можна зробити одномоментно. Тут потрібна праця і праця. Тобто мова є важливою конститутивною рисою ідентичності. Але це не єдина риса. Зараз дуже багато, зараз студії пам'яті – це така така галузь, яка розвивається в усій Європі. Я багато знаю про те, скільки зробили німці по Другій світовій війні, щоб пропрацювати оцю травму гітлеризму. Ще одна, коли я кажу про те, що ми не розповідаємо свою гідну пам'ять, ми не розповідаємо про свої звитяги. У нас були звитяги, воєнні звитяги були. Так от, чому ми не розповідаємо про свої звитяги? В 19 столітті мову зберегло селянство. Це знов таки, ми тут ані не винятково, є не якісь особливо там погані чи зрадливі, бо є такі теж. Треба бачити ширший контекст. В усіх підпорядкованих колонізованих націй частина еліти переходить на бік метрополії. Це феномен Миколи Гоголя, коли українська еліта пішла здобувати чини і ордени. Кар'єра робилася у Петербурзі.
Але русифікація була з одного боку, просто українських селян було так багато, що їх не змогли русифікувати. Селяни справді зберегли нам мову, і хто приходив в міста, от як так подивитися, соціальний портрет, всеукраїнофільський рух, там було багато дітей сільських вчителів, сільських священників. Тобто село зберігало мову якоюсь мірою. І оскільки здавалося, що еліта зрадила, це навіть в Шевченка є: раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття, і ваші пани, ясновельможні гетьмани, чого ж ви чванитеся, ви, раби нещасної України. Тут я перепрошую за нескромність, тут я не згодна з Шевченком, він недооцінив нашу еліту все-таки. Бо як би там не було, все тому, що я така розумна, просто це очевидно з того, що далі відбувалося. Як би там не було, от знаєте, я люблю ставити питання, на яке не завжди дають відповідь. От ми всі в школі вчили українську літературу від Котляревського до Лесі Українки включно, так? От давайте подумаємо, все 19 століття, значить, нам в школі цвяхами вбивають в голову, як нас переслідували, був Валуївський циркуляр і Емський указ, які забороняли українську мову. Добре, українська мова заборонена, все заборонене, ніхто ж не фінансує нічого. Перше, за чиї гроші виходили всі ці книжки, від Енеїди до Лесі Українки включно? Перше, за чиї гроші виходили книжки? Друге, як розповсюджувалися, хто їх купував? І третє, хто їх читав? Боюся озвучити відповідь. А все-таки? Очевидно, за гроші тих, хто став підданою елітою, так? Тобто отримував гроші від митрополії. Хто заробляв гроші? Так. І не селяни ж, які ледве вміли читати в кращому разі, читали, правда? Тобто вся наша класична література 19 століття виходила за гроші меценатів. По нинішньому кажуть, що волонтерів. Ось витоки нашого волонтерського руху, який врятував нас в 22-му році. Та? Отже, були дійсні статські радники, генерали, власники маєтків, заможні дідичі, високі чини російської бюрократії, які давали гроші. Самаренко, який дає гроші на перше видання Кобзаря, Шевченка, Парпура, який видає Котляревського, до речі, Парпура, який видає Енеїду Котляревського з Конотопа, про межі зросійщення, це кордон. Отже, вони фінансували це, вони це читали. Були літературні салони, де там їхні доньки вивчали і цитували лірику Шевченка. Ось так воно. І отже, перше, не лише література, але все-таки в 19 столітті здавалося, що еліта зрадила, і оця народницька ідеологія, лише народ є носієм ідентичності. І це, як зараз виглядає, по-перше, не зовсім так. І ми недооцінюємо нашу еліту. Ми повинні про це говорити. Отже, недавно десь Сергій Плохій в одному з інтерв'ю говорив про те, що він в 90-ті роки цього ще не розумів, а зараз це розуміє, що козацтво – це не про народ, козацтво – це про лицарство, це про еліту. Так само всі ці рухи, які були в 19 столітті, хтось це все робив, правильно? І закономірно, що ми більше зосереджувалися на жертвах, бо болить. Але, ще раз кажу, не люблять людей, які скиглять, не люблять і народів, які скиглять. Ми мусимо говорити про наші досягнення. Переклади, літератури. Зараз інтерес до України, вікно можливостей, дорогою ціною, але є. Ще одне, що є дуже важливим, як на мене, що ми повинні зараз зробити, зараз є така погана тенденція, яку треба переламати. Звучить багато голосів про те, що 70 чи принаймні 50, або й 70 для радикальних, таких дуже радикальних
поціновувачі 50-70 радянських років – це не українська історія. Це от просто всіх нахрен, що називається. Так ось, як казав колись Михайло Драгоманов, я так, щоб на авторитет послатися ще, що і під чужими прапорами Україна виконувала свої державотворчі завдання. Так, радянська Україна, от, значить, ну що там, я вже 100 разів це казала, але це ж вже під час війни, от тут зараз розчищаємо простір, спохопилися, і Київська міськрада, значить, Тичину і Бажана забрати з назв вулиць. Декомунізуємо Тичину і Бажана. Давайте от всіх декомунізуємо і лишимось на драбинчастому возі, і будемо їхати, значить, з Нечаєм Левицьким помаленьку до Баби Палашки. Так виходить. Так виходить. Тобто радянський період – це теж українська історія. В радянські десятиліття було багато колаборацій, але було і багато здобутків. В 20 столітті в нас було дуже багато, якось Господь не шкодував українцям поетичних геніїв, це правда. Поети в нас справді дуже добрі. І тут є дві речі. Перше, це те, що я кажу, що ми більше любимо жертв, ніж переможців. У нас досі є, принаймні є ця тенденція. Ми не любимо успішних діячів. Ми якось, це на емоційному рівні це можна зрозуміти. От я зараз проілюструю це. Так вийшло, так карта лягла, там, це можна по-різному оцінювати. Так чи так в лищатах сталінського терору, в журналах сталінського терору загинуло кілька наших геніїв, Підмогильний, Хвильовий, і принаймні двоє геніальних поетів, Максим Рильський і Микола Бажан, і Тичина, поки він не зламався, вижили. І це ж по сьогодні. Ті, хто загинули, ми їх шануємо. А ті, хто вижили, це підозріло, це а чому вони вижили? А давайте заберемо в Бажана і в Тичини проспект у Києві, а що вони такого зробили? Найбільше мене дратує, не те, що дратує, я вже звикла, правда, я свого часу написала книжку про свого улюбленого прозаїка Віктора Петрова Домонтовича, поетика парадоксу, це давня книжка. Мені тоді вуха ледве не обірвали. Я ходила весь час з червоними вухами, це якісь скубли. Він гад, він зрадив, він зрадник, він кагебіст, він Зерова здав, він у нього руки по коліна, по лікті в крові, а ти про нього пишеш. Зараз вже розкрили справу, ніякої крові він не проливав. Так, він пішов на співпрацю. Так, це майже, я відповідаю за свої слова, я читала ці справи, формуляри, архіви. Майже всі, хто вижив у 30-ті роки, майже всі, хто жив у 30-ті роки, хто перейшов 37-й рік, мали якісь контакти зі спецслужбами. Без цього просто не було як. І ось, розумієте, це от ситуація, коли таке враження, що ми звинувачуємо Рильського чи Бажана за те, що вони лишилися живими, а Зеров і Дрейхмар загинули. Так, вони писали вірші про Сталіна. Так, писали так. Рильський написав пісню про Сталіна. Моя мама 80 років її на пам'ять могла заспівати. Бо це був основний шкільний твір. Але ж якби не Рильський, ми б не мали тої блискучої поезії, того неокласицизму. Ми б в другій половині ХХ століття без цих 2-3 поетів взагалі би нічого не мали. Давайте цінувати те, що в нас є. Давайте не будемо надто радикальними в розкиданні наличок, в розкиданні звинувачень. Ось якось так. Дякую дуже, бо ми про це ще трошки поговоримо наприкінці нашої розмови, але справді мені здається, що для того, щоб копати цей м'яч розвитку далі, треба від когось отримати пас, від того, хто був позаду. Так, абсолютно дослівно. Це блискуча. Нічого не буває з нічого, казали мудрі античні філософи. Хтось мусив відкривати українські школи, хтось мусив у них ходити. Так. А у мене до вас ось таке запитання. Чи є текст, який ви давно хотіли написати, але досі не наважилися? І чому не наважилися? Це дуже
Безсердечне питання, жорстоке питання. Це планета людей? Це жорстоке питання. Так. А зараз ми стопимося, і відповідь на це питання ви почуєте від Віри Павлівни, якщо уже належите до спільноти The Ukrainians Media. Стати учасником чи учасницею або подивитися цю відповідь можна за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. Вперед. Ви часто повторюєте, сьогодні ми це почули, про те, що імперія краде у нас усе, вона забирає пам'ять, вона культивує відчуття меншовартості. А чи бували у вашому житті ситуації, коли вас змушували почуватись меншовартісно? Звичайно. Розкажіть. Звичайно, це питання легко відповісти. Я кажу завжди, що моя найбільша претензія до Радянського Союзу в тому, що мені радянська влада завадила вчасно, в належний час прочитати належні книжки. Отже, освіта, яку здобувало моє покоління, а тим більше попереднє покоління моїх батьків, скажімо, ну це ж була не освіта, особливо гуманітаристиці, це ж була ерзац був. Отже, це перше. Далі. Я коли зараз кажу коли мене там аспірантки мої якось там, чи дипломниці мої якось там могилянці, щось там, ну, трошки там примх, носики там морщать, а я не хочу цю тему, а я хочу якусь інакшу тему. Я така рада з них. Я ніколи не згадую свою першу книжку, я не пишаю своєю кандидатською дисертацією, мені соромно за неї. Ну, як соромно? Я на ній навчилася, вона шкоди нікому не зробила, але й користь вона не принесла. Отже, в мене була дисертація про морально-філософську проблему, кандидатська, про морально-філософську проблематику української прози про війну, про Другу світову війну, української воєнної прози. Угу. Там був Григір Тютюнник, там була, я тоді ще не вміла писати, я вчилася, я її зараз, може, не цікава, але от я писала, що я хотіла. Більш-менш, ну, я не вірю людям, які, ну, не знаю, може, в мене такий досвід. Так, я до якогось часу, я була радянською дитиною. Я до якогось часу, мені подобалося, ну, свої 10 років, по-моєму, приймали піонери. Я пишалась, що мені тут червоний бантик повісили на шкільну форму. Ну, красиво так. Це вже потім, ну, вже в студентські роки приходить розуміння, що для того, щоб любити, треба знати. Так ось, ну, моя книжка би не вийшла, і дисертацію я би не захистила, якби я не вписала туди на першу чи другу сторінку цитату з Леніна. Так робили всі. І не треба тепер звинувачувати Віктора Петрова, який написав геніальні, значить, там, тексти з культурної антропології, що в нього десь там є цитата зі Сталіна. Ну, давайте все викинемо. Тобто, я до того, що так само, як зараз, от ще одне, може останнє, зараз мене дуже дратують нинішні нападки на ліву ідеологію. В якому сенсі? Дивіться, ліва ідеологія, тобто захист соціальних прав, має таке саме право на існування, як і права ідеологія державницька. І колись ми на Мазайло, колись Ступаненко в п'єсі Миколи Куліша «Патетична соната», може, якраз ви дуже незграбно, але висловив причину поразки УНР. Казав, якби можна було на жовто-блакитний прапор та нашити червону стежечку, або навпаки, на червоний прапор жовто-блакитний. Тобто, як поєднати соціальні і національно-визвольні потреби? Бо зараз, знов-таки, я про своє. Значить, треба, ну, а що Микола Куліш? Микола Куліш воював в Червоній армії. Хвильовий воював в Червоній армії. Викинути не треба вони нам. Життя складне, не треба шукати простих відповідей, і треба шанувати тих наших попередників, які так багато для нас зробили, і тому ми не білоруси. Давайте перейдемо до тих часів, коли ви писали не тільки кандидатські дисертації, але, скажімо, там курсові роботи, здавали екзамени, заповнювали свої заліковки. Якою була юна Віра Агеєва? Як ви формувалися? Хто і що були навколо вас? Яка була тусовка? Тусовка, так? Тусовка. Ну, по-перше, дівоче моє прізвище Солодько, так що тоді було інакше. Так ось,
В Є знов-таки, я навіть зараз не знаю чому, тим більше я не знала цього тоді, але я точно знала, що я хочу що я хочу на українську філологію. Це було складно, мама плакала, нормальні діти йдуть вчитися там на лікарів, мама дуже хотіла, щоб я була лікаркою. Її можна зрозуміти, бо її батьки голод пережили і Другу світову. Всі батьки хочуть дітям чогось добре. А тут українська філологія, не дуже і безпечна професія, але українська філологія. Так чи так. Так ось, от в університеті комплекс меншовартості у мого покоління, звичайно, був у всіх без винятку. Бо я вступила в Київський університет в 1975 році, і от є кафедра української літератури, зарубіжної літератури і російської літератури. Так? Я вже не кажу про те, що... Добре, так от є 3 кафедри. Вгадайте з першого разу, яка кафедра була такою найзлиденнішою, найменш цікавою, найнуднішою? Українська. Не тому, що українська література найдурніша. Росисти, я зараз, коли я бачу, як мої там однокурсники, чи якісь там мої знайомі, як мої колеги, русисти перекваліфіковуються зараз в україністів, я маю таку сатисфакцію. Це таке почуття зверхньої гідності такої. Бо на мене тоді на нас, україністів, русисти дивилися як на невдах. На російську не вступили, то вже на ту українську. З одного боку, це принижувало, з іншого боку, це формувало стрижень, знаєте. А не буде по-вашому. І якби, бачите, поколіннєво мене б мали вчити. Чому українська кафедра була найгіршою? Тому що поколіннєво мене б мали вчити аспіранти Миколи Костєвича Зерова. Була школа, нічого ж, професори і академіки не постають з початкової школи. Микола Зеров, який в 20-ті роки підніс, неокласики піднесли цю україністику. І вони виховували, в них були аспіранти, і вони би мусили там вчити мене, і отак воно тяглість. Зерва розстріляли в Сандармоху, тексти понищили, книжки заборонили, і мене вчили якісь там, я не хочу нікого ображати, але у мене майже не було добрих вчителів україністів. Це з одного боку. З іншого боку, була ж бібліотека. І отут філологам, в бібліотеку ж вона ніде не дівалася. Я здобула освіту в бібліотеці. В бібліотеці, не на лекції, переважно. Але далі мені якраз повезло моєму поколінню, тому що ось я прийшла в аспірантуру, і 86-й рік, і я думаю, я ніколи стільки не читала, як тоді, коли ми там ночами хапали ці... раптом виходить журнал «Прапор» в Харкові, чи журнал «Київ», і там нова повість, чи там журнал «Сучасність», ось нова повість Андруховича «Рекреації», на сусідній сторінці Микола Хвильовий, якого ніхто ніколи не читав. І скажімо, ось знайшли повість без назви Підмогильного, якої взагалі ніхто не знав, що вона є. Або про зберігання пам'яті. 1991 року в архіві знайшлася ніким не читана копія, якась там бліда копія, машинопис отого вбивчого памфлету Хвильового «Україна чи Малоросія». Його заборонили. Він же лежав, це ж був абсолютно антирадянський текст, Хвильовий був затаврований. Хто ж той текст, я впевнена, тихенько ховав, кудись глибше в папери заривав, щоб він дотривав поки, бо якби його знайшли раніше, його просто спалили би. Тому не треба думати, що оце все було. І моєму поколінню в цьому сенсі повезло, тому що ми почали це все читати, з'явилися нові методології, світ відкрився. Повернемося ще раз до тих кораблів, які припливли з Канади, з Штатів і привезли нам книжки. Було дуже гарне товариство, це поети-вісімдесятники, Соломія Павличко, Оксана Забужко. Це моє покоління, я сподіваюся, що ми, принаймні, щось ми змогли зробити якраз. Тому що ми вже були у просторі інтелектуальної свободи.
В мене тоді питання, ви згадали про Соломію Павличко, нам тут пташки цвірінькали. Якісь історії про поїздки по нічному Києву в авті по урядовому кварталу з Соломією Павличко. Це про вас чи Ну, Соля мала авто. На той час мала тільки вона в нашому середовищі. Вона вміла водити. Ну, тоді жінки взагалі, тоді це було унікально. Жінка, яка водить авто. Ну, ми з нею сусідки. Ми справді любили дуже багато всього. В цих наших поїздках ми дуже багато всього наговорили. Я розумію, звідки вам пташка не цвірінькали. Мої спогади про Соломію закінчуються якраз тим епізодом, коли ми з нею, справді, ми пізно ввечері їхали з презентації, і саме наша остання зустріч, вона за кілька днів загинула. Тоді я пам'ятаю нашу розмову, пам'ятаю, як я вдарила дверцятами, до зустрічі. Зустрічі більше не було. Але таких зустрічей було багато. Це так зорі тоді стали. Ми читали, ми обговорювали. Нам там по 20 з чимось, і тут ось такі книжки, і ось така можливість, і світ відкривається, і двері навстіж. Це справді момент, коли поверталася ідентичність, коли все вдавалося, коли можна було дуже багато зробити, коли ми видавали ці тексти, і вони ж не з'явилися ні звідки, так би мовити. Так що зараз в чомусь схожий момент, тільки ж тоді це було так святково, і така святкова революція була. Зараз вона кривава, ця зміна, але зараз схожий момент. Я зараз бачу молодь, яка так само відкриває для себе. Ми тоді відкривали, бо вони були заборонені, а вони цього не знали. Тому що воно було, у нас не відбулася остаточно ця, як би це сказати, в нас не було культурної політики, в нас було багато якихось там провалів в освіті, в нас не було донедавна тої гордості за своє. Є ще один момент, на якому я весь час наголошую. Зносимо ці російські пам'ятники, перейменовуємо вулиці, а воно як сарана, його вичистити нема як. Потрібно не лише зараз робляться деякі помилки, політика пам'яті, зараз Верховна Рада ухвалила цей закон, це дуже добре. Політика пам'яті – це складна річ і дуже необхідна. Ми жили в просторі, де не було жодної, якщо... Ви знаєте, як називався Хрещатик в першій половині ХХ століття? Воровського. Вулиця Воровського. Воровський – це видатний більшовик, і прізвище таке гарне, воно інколи так, знаєте, історія любить погратися. Так на ось цій самій вулиці Воровського, поруч була вулиця там Свердлова, Ліпкнехта, Люксембург і так далі. Люди ж, це столиця, в якій не було нічого українського. Тобто це все треба утверджувати, це все треба повертати. Ми маємо жити в своєму просторі, тому що росіяни досі нав'язують нам це. Я тут на цьому моменті вас переб'ю, бо, до речі, звідки я знаю про Воровського вулицю, ви про неї згадуєте в есеї, який називається, зараз скажу, «Як жити серед порожніх п'єдесталів». Його можна почитати на сайті theukrainians.org. Він є, це розділ в цій книжці. І, власне, так, і в книзі «Проти культурної амнезії» я з вами погоджуюся, що жити серед порожніх п'єдесталів, де позавчора стояв Ленін з Пушкіним, дещо некомфортно. Але я згадую історію 91-го, напевно, року, коли я був малою дитиною, ходив в дитячий садочок у місті Львові. І коли ми заходили в групу в дитячому садочку, я з моїм маленьким братиком, то висів вирізблений на фанері Владимир Ілліч Ленін в цій нашій групі. І в якийсь день ми заходимо в дитячий садочок і бачимо, що замість Леніна на тому ж місці, над тими самими іграшками, дитячими ліжечками, висить Тарас Григорович Шевченко. Просто замінили. І зверху рушничок повісили. Як на мене, це була технічна заміна, яка насправді мала дуже мало спільного з змістовними змінами. Але якщо наповнювати ці п'єдестали, я би... Як нам ці процеси робити не аби було, а доводити до кінця із результатом? Щоб це було по-дорослому, а не по-підлітковому. Не все виходить одразу по-дорослому. Підлітку складно стати дорослим, але мусить ставати.
бачите, про порожні п'єдестали, це ж, ну, це не лише про те, що там, ну, я виходжу з дому, я колись порахувала. От я можу впродовж години побачити, вийшовши з своєї хати, я можу впродовж години побачити 7 порожніх п'єдесталів. Я колись порахувала. Ну, це не естетично, вони теж помальовані всякими там буквами, добре, як цензурними, але не в тому навіть. Справа ж не лише в естетичності. Це символізація простору. Людина не може жити в порожньому просторі. Всі ми живемо в якомусь символічному просторі. Ми жили в просторі, освяченому Леніним, чи освяченому Сталіним, чи освяченому Шевченком. У мене в цій книжці про культурну амнезію є довгий сюжет, там є захопливі історії, от такі, ну, суто майже детективні. От як боролися в Києві за пам'ятник Шевченку, і що з ним потім було. Там був і фанерний Шевченко, і Погруддя, і як в Каневі, як стара громада в Каневі оцю землю там захищала, як очільник старої громади Володимир Науменко мав оцю ділянку землі, де могила Шевченка, в приватній власності. Він її купив для того, щоб там ніхто не чіпав. Бо приватні власність ще шанували. Нічого не буває з нічого. Отже, очищувати простір треба, таблички знімати треба. Коли йти середмістям Києва, я от бачила, у Львові там недавно зняли Шепітько, ну добре. Коли йти середмістям Києва, то в нас російських поетів більше увінчено по сьогодні меморіальних табличок, ніж українських. Але коли їх знімати, ці таблички, то це не означає, що треба лишати порожні місця. Це знов-таки не естетично, але не в тому справа. Треба позначати простір. Бо, ну, якби прийшли росіяни, то їм і роботи небагато було. Ось Пушкінська, ось Тургенівська, ось Толстой. От, тут всі наші, все наше. Особливо не пару музеїв знищувати. Тобто треба позначати свою символічну присутність тут. І коли люди ходять вулицями щодня, ну, от ви кажете про ваш дитсадок, ну, добре, не зграбно, але ну, все одно краще, ніж Ленін, бо там лишився фанерний. Ну, як змогли, тоді, знаєте, голодні роки 90-х. Старалися. Так що важливо, під яким прапором сформовані, важливо. Ну, от ще одне, що в нас, дивіться, от давайте згадаємо зовсім от недавні часи, як недавно, порівняно недавні часи. От хто був оплотом серед інших оплотів, так мовити, серед інших базових груп на виборах? От ветерани Другої світової війни. Це ж були українці, які воювали. У мене тато воював в Другу світову. Я от уже дорослою, вже коли тато не стало. Я часто ставила собі це питання. За що мій тато воював у Другій світовій війні? Ну, він воював за те, щоб я з'явилась. Добре, він воював, але на рівні ідеології. Це цікаве питання, це складне питання. У нас вкрали нашу героїчну, 10 мільйонів українців загинуло, Україна сплатила чек, як казали ще в 45-му році, за Другу світову. Хто виграв війну? Та руський народ, ну, очевидно. І німці досі мають вину перед росіянами, але не перед нами. То я в тому сенсі, що нам потрібно, коли людина ходить по вулиці, ну, це має значення, чиє ім'я та вулиця носить. Тобто я сподіваюся, що цей закон про національну пам'ять, він щось зрушить з місця. І нарешті, мені важче говорити про Львів, та в Львові, я думаю, ситуація трохи краще, як в Києві. Але в Києві, я знаю дуже багато адрес, не одна я, де треба просто елементарно повішати таблички, що отут жив Підмогильний, отут жив Антоненко Давидович. У нас немає цього, у нас немає присутності нашої літератури. У нас є присутність, зате в нас є дошки Мандельштама в центрі і пам'ятник Ахматовій просто біля Маріїнського палацу, біля Верховної Ради. От у нас стоїть Ахматов. Хто стоїть в Маріїнському парку біля Верховної Ради? Ахматова. Її недавно поставили. Її поставили після 2014 року. Серйозно? Абсолютно серйозно. Ну, там туди пускають, можна побачити. Хто платив, я розумію, хто платив. Але хто дозволив? Питання, хто дозволив. І чому досі?
І чому досі? І там депутати Верховної Ради спотикаються об той пам'ятник щодня, коли вони виходять з засідань. Так що таких речей не повинно бути. І нарешті ще одна проблема, яка є вже, і яка буде, з якою треба працювати просто зараз, ми вже спізнюємося, це пам'ять про цю війну. Тому що здається, що тут ніяких проблем. Ну, це перша, очевидно, війна, яка от фіксується, що називається, в прямому ефірі, дуже багато свідчень, навпаки, ніби проблема, що вибрати, все зафіксовано. Але це все, що зафіксовано, воно ж має осмислюватися. Для мене таким символом з похованнями, з написами на могилах, скажімо, з цим треба працювати. Я розумію, що зрозпачені батьки можуть написати російською мовою щось на могилі свого загиблого на фронті сина, але з цим має працювати інституція повинна працювати. Так само, от для мене таким уже символом останнім часом стає символом цього нашого хаосу з пам'яті, стає цей народний меморіал на Майдані Незалежності. Я розумію людей, які там ставлять ці прапорці, але там же просто, там треба щось робити. Тому що, елементарно, я не знаю, якісь мають бути там, стежки, якась розмітка, це таке, якщо це меморіальний простір, він стає все більше, вбитих, втрачених все більше. Але не можна просто стихійно ставити прапорці. Тому це велика робота, з якою треба працювати. Треба повертати, ми кажемо про повернення ідентичності і пам'яті, але йдеться не лише про індивідуальну ідентичність і пам'ять. Знов таки, я цю книжку, ця книжка, вона одна з перших в Україні, яка стосується цієї науки студії пам'яті. Нам конче треба це розвивати, тут дуже багато проблем, які треба. Отже, а що таке ідентичність міста? Я у Львові, не ображайтеся, але були часи, коли Харків був більш українським містом, ніж Львів. Коли ця ідентичність зникла? Чому? Те, як Харків відбивається, переконало нас, що перебільшували його зрусифікованість. Харків відбився. Але ми мусимо зрозуміти, чому. Просто, щоб на майбутнє. Бо нам же з ними, вони ж де не дінуться. Вони все одно будуть за 60 кілометрів від Харкова. Отже, як ця ідентичність збереглася? Там як починаєш ритися, я сама для себе недавно відкрила якісь сюжети, там стільки було цього українського Харкова безперервно фактично. Умовно кажучи, від Квітки Основ'яненка до Юрія Шевельова, далі ми ніби знаємо, там ми взагалі не знали. Зараз я знаю, що зараз дуже гарний проєкт розробляється в Одесі. Одеса повертає свою українську пам'ять. Одеса, яку перетворили в таку, що така одеська ідентичність? Це такий блазень, який там жартує російські якісь жарти для московських відпочивальників на морі. Оце повернення пам'яті, для того, щоб місто відбивалося від облоги, воно мусить мати прапор і за що воювати. І тут дуже багато роботи, знов таки. Наші постійні глядачі і глядачки знають, що у кінці сезону ми плануємо розіграти велику книгу, яка так і називається «Планета людей». Розіграш відбудеться між тими з вас, хто стане учасником чи учасницею спільноти The Ukrainians Media. Це можна зробити просто зараз, перейшовши за лінком, який ви знайдете в описі до цього відео. І що буде в цій книзі? В цій книзі свої записи залишають гості нашого проєкту. Зрештою, там ви знайдете і їхні полароїдні фотографії. І зараз я прошу вас, пані Віро, залиште тут запис. Будь ласка, напишіть там те, що ви би написали... А ручка є? Є, звичайно, красива золота. Що би ви написали другові чи подрузі, які перебувають у відчаї чи у зневірі? Так тут же писати не маєте. Ще є. Ще є. Там буде. Ручку повертаю, щоб не казали, що вкрала. Ну, вам нужні, ви ж філологиня. Так, готові? Ми зараз зробимо фотографію. Тільки не кліпніть, як Ярослав Грицак.
Так, і Юра, ти там не поміщаєшся, вибач. Так, 3, 2, 1. Все, зараз тут з'явитеся ви. В мене до вас питання щодо все-таки фемінізму. Дуже коротко хочу вас запитатися, тому що кажуть, що та сама Соломія Павличко, ви згадували про валізи, привезла в кількох валізах до України фемінізм. Віра Агеєва зацікавилася цими ідеями ще тоді, коли за це не давали грантів. І як ви самі про це кажете, цей вибір був ризикованим для реноме, кар'єри і авторитету. Чому для вас тоді це було так важливо? Гарне питання. Я би могла вас спитати, от якби ваш безпосередній керівник, в моєму випадку це був мій керівник, науковий керівник Леонід Миколайович Новиченко, академік, якого я дуже поважаю, досі поважаю і вдячна. Так от Леонід Миколайович міг, от уявіть собі, от якби ви були в такій ситуації, Леонід Миколайович міг на якомусь офіційному засіданні сказати: ну, я вважаю, що жінкам в науці робити нічого. Ну, а я скромна аспірантка там по точку сижу і думаю, ну нічого. Тобто, жінка, яка робила кар'єру, яка хотіла робити кар'єру, а приходила до фемінізму неодикненно, автоматично. І тут ніяких тут, для того, щоб не можна самореалізуватися, почуваючись маргіналізованою. Скажімо так. Тому це одна частина відповіді на питання. Отже, ми хотіли робити якісь дуже цікаві речі, я кажу про якесь ширше коло. Просто ми вже могли про це говорити, і ми мали вже лексику, ми вже мали слова, щоб про це говорити. Ми почали читати, знов-таки, це та традиція, яку в нас відібрали, тому що не Соломія Павличко привезла у валізах. Це навпаки, це при початку ХХ століття українка Надія Суровцева повезла ідею фемінізму в Штати, її приймав в делегації, яку приймав президент США в тому самому овальному кабінеті. Це з одного боку. А з іншого боку, є інша суто професійна відповідь. Для того, щоб серйозно займатися історією української літератури ХХ століття, треба розуміти, що Леся Українка і Ольга Кобилянська були феміністками і обстоювали. Тут же не лише, мене менше цікавить фемінізм як боротьба за права жінок, тому що я вже формувалася в такі часи, і якось я вже сама могла собі дати раду. Мені врешті ніхто нічого не міг вже заборонити. Якщо ти мала, врешті, маючи розум, щось можна вже було, це ж не 19 століття, це не доля Катерини Білокур, яку там чоботом били. Ми вже користувалися якимись набутками. Але дуже ж важливо було прочитати цю культуру і побачити, як це формувалося. І давайте будемо відвертими. Масштаби зґвалтувань, масштаби гендерного насильства, масштаби насильства росіян над жінками, це гендерна проблема, і ми про це повинні говорити. І ми повинні говорити, що от ми демократичне суспільство, де такого не може бути, і вони доцивілізаційні варвари, в яких таке є. Ставлення до жінки, нам про Леся Українка розказала в Боярині, це один з маркерів, становище жінки – це один з маркерів цивілізованості суспільства. Є люди, справді, які виростали ось десь на спектрі між Лукомор'я і Ахматовою, але при цьому вони б хотіли виховувати своїх дітей набагато якісніше, на якіснішій літературі. І от уявіть, що це ваші сусіди, вони приходять до вас і кажуть: пані Віро, порадьте, будь ласка, на яких книжках нам потрібно вирощувати наших дітей? Що би в контексті української літератури ви порадили цим молодим людям? Так нащо мені уявляти? До мене інколи підходять на презентаціях, дуже щиро питають. Якось в Одесі хлопчина запитав, підійшов такий студентського виду хлопчина. Пані Віро, мене бабуся навчила любити Пушкіна, що мені робити? Так ось,
Щодо російської літератури, ну, вони самі її прирекли. Російська література, її великість перебільшила, там є кілька добрих письменників, чому ні, але до кінця війни політичне рішення її немає, російська література немає в нашій освіті. Що читати? Дитяча література в нас, от українська дитяча література, якщо про вона чудова, насправді чудова. Ті 100 улюблених віршів, які Малкович видав, чому ні. От, знову таки, пригарна історія про колонізацію, дитячу літературу і Косович, про все разом. У мене є ютуб-канал «Шалені авторки», і ось в якійсь, ну, ми з Ростиславом Семком з Клавою його ведемо, і ось у нас була розмова про дитячу літературу, і я згадала, це улюблений вірш мого внука, от я згадала вірш Олени Пчілки «Бігло біле ведмежатко і натрапило на хатку, гарна хатка на льоду, вся ось цукру і меду, ось де хатка моя, ось де буде жити я, ведмежатко так сказало, потім дах той облизало, поковтало всім лисі, посмоктало ледянці, а тепер в сльозах сидить, де я, бідне, буду жити». Ну, ось такий вірш, який розказує, що не беріть діти іпотеку, правильно? Так ось я розповіла про цей вірш, я прочитала цей віршик. І тут мені пишуть в коментарях обурені шанувальники шалених авторок: «Пані Віро, це вірш Павла Глазового, чому ви його Пчілці приписали?» Я думаю, ну мало що, ну може у мене якась амнезія в голові, ну всяк буває. Ну, ніби ще не бувало такого. Я питаю фахівців, і ми врешті розв'язали проблему. Значить, таких, очевидно, таких сюжетів ще було. Зараз про Загребельного про це багато говорять. От дивіться, значить, справді, цей вірш друкувався під ім'ям Павла Глазового. Це так само, як Павло Загребельний в своїй «Кларнету ніжності» вкрав великий шматок з мемуарів Надії Сурвс. Дивіться, Олена Пчілка заборонена. Радянський Союз навіки. Павло Глазовий собі думає, а чого добру пропадать? Ну, правильно. І гонорар чоловік заробив, і добру справу, і діткам вірш гарний дав українським. Ну, чого ж? А вона ж ворог народу, вона українська буржуазна національна. Ну, чого не вкрасти, коли вона саме проситься? Це недосліджені сюжети. Я знаю таких кілька сюжетів. І з цим треба теж розібратися трошки, щоб повернути історичну справедливість. Ось таких сюжетів багато, тому що, так що українська дитяча література чудова. Причому покоління Олени Пчілки, вони свідомо це робили, вони свідомо писали вірші для своїх дітей, бо не було літератури для дітей. Для них це був національний проєкт. В 20-ті роки в нас дуже гарна дитяча література. У нас більшість наших великих поетів, от Бажан не написав, здається, жодного дитячого вірша. У нього був такий тип обдарування, от це було не його. Але, Боже мій, що там, білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим, це ж прекрасно, це Максим Рильський. Так. У Дмитра Павличка, його кіт Мартин, і всі ті його там зайчики. Наталя Забіла. На Наталі Забілі виросло, багато поколінь українських дітей, і, дасть Бог, іще будуть рости. Зараз я маю честь багато років бути членом журі книжки року BBC, там є ця номінація «Дитяча література». Зараз ми заповнюємо нішу, є дуже непогані такі книжки для підлітків, бо нас цього менше якось було. І Лесі Ворониної є хороші книжки, і, скажімо, я зараз так, є добрі книжки, які можна підійти. От найпростіше, що би я порадила, якщо вже класика, вона є, класику, для наймолодших 100 улюблених віршів, там вже, по-моєму, 3 томи, це достатньо, там є все добре. Наталя Забіла, а коли про сучасну дитячу літературу, то можна йти в книгарню зі списку, вже є десь 10 списків книжки року BBC, там добрий відбір, це вже відібрано. Тобто мені вкидають в хату
3 величезні торби книжок влітку, ну, Ну, торбеги. невідомі люди. Торбеги. Ні, водій BBC. Відомі люди. От не торба, а торбеги книжок. І ми чесно читаємо, журналісти чесно читає, це тяжка праця, і ми відбираємо справді найкраще. Так що, коли про сучасно, то так. Ну, справді, Слухайте, читати є що. А чого ви Всеволода Нестайка не згадали? Просто не згадала. Все одне стайка треба, ну, амнезія. Це, ну, слава Богу. То я думаю, ми його скасували. Ні, боже збав. Нестайко, ну, прекрасний письменник, його дуже добре можна. Там, ну, складніше з деякими радянськими, тому що там теж були добрі письменники, та той самий Володимир Владко. Я в дитинстві його читала там томами, але я не знаю, я не перевіряла, це видавці має хтось. Там, ну, Нестайко встиг сам своїх тореадорів, там той флер радянський знятий, він легко знімався. Але, скажімо, ну, чи Владка зараз діти читати? От це має хтось цим зайнятися. Я думаю, що видавництво Баба Галамага там розбереться. Ми вже з вами сьогодні говорили про те, що є досить багато радикальних українців та українок, які вимагають викреслити, вичистити ті імена, яким вдалося вижити в Радянському Союзі чи раніше в Російській імперії тощо. На вашу думку, в будь-якому разі ці паси відбулися. Та? Тобто хтось будував школи, хтось до тих шкіл ходив, хтось виховував майбутнє покоління. І ось так ми зараз перебуваємо там, де ми перебуваємо. Тобто ми, наше покоління, ваше покоління отримало цей пас. Я поставлю вам поетичне запитання. На вашу думку, який пас у майбутнє передасть покоління ваших студентів та студенток? На це питання складно відповісти. Я почуваю певну вину перед своїм сином, перед його поколінням, тому що це мала бути наша війна, от нашого покоління. Ми цю незалежність, вона ніби була така ейфорія. Я сама пам'ятаю цю ейфорію, я не буду зрікатися. Ядерна зброя. Мені здавалося, та наша нам та ядерна зброя? Та ж все, Союз впав, ось ми тут щасливі, ми будуємо. Цьому поколінню, от моїх дітей, вашому поколінню, випала ця війна, випала ця трагедія. В мене є до них повага, в мене є до них, ну, я не знаю, як це сказати, бажання якось їм по змозі допомогти. Вони через цю трагедію перейдуть, і вони отримають той спадок, вони будуть з ним працювати. Але знов-таки, ну, покоління, яке воює, воно ж довело, що воно наше українське покоління, воно прочитало правильні книжки. Ми сьогодні з вами згадували Бажана, і ваша книга про нього називається «Візерунок на камені». Поясніть нам, будь ласка, що означає ця метафора. Бажан, кожен поет має свою якусь особливу метафорику, свій стиль. От Тичина це поет, який заворожений музикою, і в нього соняшні кларнети. От той кларнет, який грає на цілий космічний оркестр. Бажан з тих, хто... От у нас Леся Українка трошки пізнялася, Леся Українка, скажімо, «Кам'яний господар» про це. Бажан працює з каменем. В якому сенсі? Він пише про споруди, про архітектуру. Бажан дуже багато пише про ідентичність і пам'ять. І в нього ж... якраз Брама Заборовського, що там оця карбівка стара, оці орнаменти по каменю, оце для нього символ пам'яті, метафора пам'яті. Тому я про це. Ну тоді я вам поставлю таке запитання, яким буде ваш візерунок на камені? Ну, бачите, це питання не до мене, бо ми візерунки різьбимо, але ми ніколи не знаємо, ми ж кінця не бачимо цього візерунка. Я не знаю, чи це візерунок на камені. Ми робимо, що можемо. Я дуже люблю, повернемось до початку нашої розмови. Якось, очевидно, література була для мене, книжка була для мене. Найбільша насолода – це насолода читання. Мені життя цю насолоду подарувало, мені нема на що нарікати. Ви вважаєте себе щасливою людиною? Ну, якби це було до
24 лютого, я б, мабуть, сказала так. Зараз я боюсь відповідати на це питання, просто боюсь. От я не хочу на нього відповідати. Будемо сподіватися, що наступного разу відповідь буде ствердною. Запрошуємо вас до нас іще на планету людей. Дякую. Гостею програми Планета людей була українська літературознавиця, філологиня Віра Агеєва. Приходьте ще. Дякую.